Вітаємо всіх на заключній частині нашого турніру. До закінчення залишалось вже зовсім трохи. Практично всі учасники вже відстрілялись. Організатори почали накривати столи. Та й група експертів по наливкам вже осилила свій хоч і приємний, але дуже важкий конкурс. А на стенд вийшла передостання група учасників. Сьома група закінчила виступ з таким результатом. Прийшов час зайняти свої номера останній на сьогоднішньому турнірі групі учасників. Остання група закінчувала виступ, а організатори опублікували списки з попередніми результатами. І кожен намагався порахувати свої шанси на виступ у фінальному перестрілі. Серед уболівальників найбільше хвилювався Михаїл Артеменко. Бо як показували результати попередніх виступів, в нього є дуже великий шанс і сподівання. Результати мене радують, реально радують. Зараз стріляє якраз остання група, я дивлюся просто на результати, мене це дуже сильно радує. Я просто не знаю, як, не об'являли, буде якийсь там перестріл, не перестріл, ще не знаю, сподіваюся, що вже все. Ось і пролунав останній постріл на груповому змаганні. Організатори почали готувати стенди до фінального виступу. А тим часом всі фіналісти та їх вболівальники почали готуватися до останнього на сьогодні виступу, де і вирішиться доля головного призу турніру. Суддя почав розповідати правила фінального перестрілу. Дозвольте, я вам поясню, що це таке. Ви відстріляли всі кваліфікацію. Зайшли кращих 5 результатів за рахунку після кваліфікації. Ваші результати, які ви попали в кваліфікації, залишаються. 17, там скільки? 14, 13 і 12. Вони присутні, це ваші бонуси. Зараз ви стріляєте 5 мішенів.
які результати яких будуть додавлені до вашої кваліфікації. І тоді вже в результаті кваліфікації плюс фінал будуть виведені переможці цих змагань. 5 мішеней. Кожна клітка, в кожному номері ви стріляєте одну мішень, оцю от першу. Зробили по одному пострілу, перейшли. Після кожного пострілу переходите. На кожному номері ви стріляєте по одній мішені, 5 мішеней. Зрозуміло? Почалась запекла боротьба кращих стрільців сьогоднішнього дня. Переживаємо. Перше місце, номер 7, з результатом 19. Прізвище Ірина Борисовна. Друге місце. Друге місце з результатом 16. Рів'янин Бородянко. І номер 6 і номер 39, перестрілювання за третє місце. Перше і друге місце є. Тепер залишилось визначити, хто займе третє місце. Є один з одним. Поки хтось не промаже. Тобто, якщо він А, я А. Він А, я А. Ви вийшли, стріляєте А, він за вами. Тобто треба одному попасти, одному промазати. До промаха. До промаха. Мішень А. Проводиться перестрілка за третє місце. Рома, все, поздравляю вас. Три призових місця визначились. І тепер прийшов час до привітань і урочистої частини сьогоднішнього свята. На взводі просто. Це побідітель. Уже все. Ми виграли. Молодець. Бачу, позорив душу. Тепер перший раз. Взагалі перший раз. Зараз з душою ж відходимо людей. Поки всі вітали переможців, організатори турніру почали приготування до нагородження. І що нас всіх дуже приємно вразило, Любомир Хмельовський приготував подарунки для кожного учасника сьогоднішнього турніру. Почалась урочиста частина. Так, дякую ще раз всім учасникам, що приїхали, відвідали наш турнір. Хочу подякувати гостям. Це Закарпатське обласне управління лісових та мисливського господарства. Дякую, що приїхали, виставили, показали свої речі. Також хочу висловити подяку громадській організації протидії корупції та моніторингу екології «Скеля» міста Тернопіль.
само всі подякуйте нашому оператору Євгенії Бурко, телеканалу на YouTube King Don Hang. Так само хочу дуже велику подяку винести хлопцям зі свого клубу. Це Непшому Василю, Артем Нестор, Ляляєв Дмитро, ну і своїй жінці Хмельовській Ольці, що допомогла. Тепер, хлопці, будемо нагороджувати вас. Самого першого учасника я хочу привітати і нагородити, це Гриб Ольгу, одну єдину дівчину, яка зволотилася участвувати. Подарок від нашого цього Сергія, якраз. Дякую. 45-те місце зайняв Хлякін Олександр, місто Львів. З посказником 0 попадань. Спеціально для нього спортивний клуб «Галицький стрілець» виділив ось такий сертифікат на 100 мішеній. В будь-який час до кінця року можете приїхати і подивитися. Після такого щедрого заохочувального призу для останнього місця Любомир почав шанувати призами кожного учасника сьогоднішніх змагань. Прийшов час привітання призерів сьогоднішнього турніру. Третє місце в сьогоднішніх змаганнях мисливського клубу «Хантер Львів 2018» запрошується Лавров Сергій Стрий. Друге місце нагороджується Бороцянка Ростислав, місто Львів. І переможець нинішніх змагань Артеменко Михайло, місто Київ. Ще раз хочемо запросити так само на перше місце, просимо піднятися Гриб Олю. Моє велике вітання і повага до призерів турніру. Враховуючи, що змагались сьогодні насамперед мисливці і до стендів не допускались професіонали, то я можу впевнено сказати, що це по-справжньому вдалі мисливці, які своєю вправністю завжди мають змогу добути трохи дичини на святкову шурпу до вечірнього мисливського столу. Ми також помимо змагань зі стендової стрільби, в нас були конкурси на найкращу мисливську наливку або настоян. Третє місце. Напій Колганівка. Бороценко Ростислав. Дорога на зайця, будь ласка. Хороший торгов. Друге місце.
грає Чайка Тарас на Післивянка. Призер, Бонолимка. Як ви думаєте? Дапі? Дапі. Чернівецький, Больфарський, Дапі. Дудку і вам. Це наш вірковий наборчик для таких от речей. Ще одне слово. Хочу подякувати нашому повару. Зараз ви всі попробуєте, дегустуєте, що він приготував. Хочу йому подарити такий теж нагороду. Найкращому повару ми сьогодні. Дякую всім вам, що приїхали, дякую, що виділили час. Дякую всім тим спонсорам, хто як міг, тим всім, хто допоміг нам в цьому. Перші змагання дуже тяжко вони мені далися нашому клубу. На другий рік будуть 100%, 100% все буде краще і на вищому рівні. Ще раз вам всім дякую. Прийшов час святкового столу. На чолі з запашним богрячем, який став по-справжньому святковою прикрасою сьогоднішнього дня, де кожен відвідувач мав можливість в цей тяжкий час міжсезоння зануритися в дружню атмосферу, закоханих всім серцем до полювання. Від мене дуже велика вдячність організаторам сьогоднішнього турніру «Хантер Львів» за їх хоча і першу, але дуже вдалу організацію турніру. Я щиро вірю, що ми всі разом не раз беремося такою дружньою кампанією і на полюванні, і наступного року на другому турнірі цього клубу.